В країні війна, а ми ще й досі не позбулися наслідків минулої Великої Вітчизняної. Протягом всіх 70 мирних років періодично з'являлися новини про те, що в різних частинах, колись великої, а тепер маленької, але гордої держави, дають про себе знати боєприпаси часів минулої війни. Вони і досі, забираючи її з життя, являються потенційною та постійною загрозою для людей. Звістки про страшні знахідки спливають в мас-медіа в разі, коли хтось постраждав, чи коли факт знахідки набув резонансу через місце знаходження чи розміри. Але більшість випадків залишаються невідомі широкому загалу. Про них знають лише в узьких колах фахівців та тих, для кого знаходити різні вибухові пристрої стало вже справою звичною, навіть буденною. Це пошуковці. Люди, які обслідують поля Першої та Другої світових воєн в пошуках неупокоєних душ. В нашому місті це хлопці з громадської організації «Пошук Дніпра». Це землі Глоєвецької сільської ради між селами Новоіванівка та Красна Балка. Тут в роки Великої Вітчизняної війни з грудня 43-ї по січень 44-ї проходила лінія наступу радянських військ і лінія оборони водночас. По деякій інформації, сюди ж були перекинуті часть корпуса, африканського корпуса Ромеля, хитрого лиса, танковий корпус. Тут нашим прадідам довелося дуже тяжко. Тут і досі знаходять непохованих бійців радянської армії. По одному, по двоє, буває по п'ять. У воронках, траншеях, бліндажах. А в страшному сусідстві з ними не використані боєприпаси різного калібру. Цього разу під час польових робіт пошуковці знайшли 50 мінометних мін калібру 120 мм. Цілих, здатних вибухнути будь-якої миті. Як би тобі попали вони під взрив? Що де-то попало чи в машину з боєприпасами, чи може у ящики свої боєприпаси, їх порозкидали по полю. А потім їх пособирали та поскидали у траншеї і бліндажі. Подібні знахідки вже стали звичними, супутніми в роботі пошуковців, чия основна мета – знайти останки похованих не людьми, а самою війною бійців радянської армії. Це люди досить освічені. І я думаю, це краще. Нехай ті люди, які розуміються на цих предметах, краще знайдуть вони. У нас тісна співпраця. Вони одразу повідомляють про небезпечні знахідки, ми їх ліквідовуємо. До того ж, як люди освічені, пошуковці чудово розуміють, яку страшну небезпеку таять в собі ці до часу мовчазні залізяки. Там взриватели мгновенного дія, ВГМЗ називається. Тобто, вони не предохранительного типу, їм зводитися не треба, вони вже зведені. І навіть можуть зробити як від реакції прегради, тобто соприкосновення з землею або з яким-либо предметом, так і від бокового удару, тобто дуже опасно. Враховуючи велику кількість даних вибухонебезпечних предметів, вибухова хвиля може розповсюджитись на декілька кілометрів. А такі смертельні привіти Велика Вітчизняна передає через 70 років і передаватиме ще довго. На полях колишніх боїв сьогодні щедро родить пшениця. І найпершими в зоні ризику опиняються комбайнери і трактористи. В минулому році мешканців Криворізького району не торкнулася біда. А от в сусідньому Софіївському один тракторист дуже постраждав, зачепивши трактором міну. По Україні в цілому статистика ще сумніша. Боєприпаси, наче та пшениця, в силу різних природних явищ поступово піднімаються з землі. І якщо в цьому році поле чисте, то немає жодної гарантії, що наступного воно такими залишиться. Тому конче необхідно звільняти землю від цих прихованих ґрунтом агресорів та знищувати їх, як було цього разу. Якщо ви знайшли вибухонебезпечні предмети, схожі на міни, снаряди, гранати, негайно телефонуйте до служби порятунку 101. Цим повинні займатися професіонали. Це сьогодні криворізькі надзвичайники вдома, тобто в рідному місті. І займаються роботою вже звичною. Але звичною роботою вони водночас займаються і на сході країни, де стикаються не з відлунням війни далекої, а з гучним голосом війни сьогоднішньої. Кілька тижнів там, кілька тижнів вдома. І важко сказати, де їх знання та вміння є важливішими. Таким є їх життя сьогодні. Вже багато років, знищуючи наслідки Великої Вітчизняної війни, вони навіть уявити собі не могли, чим займатимуться сьогодні. Хоча, здавалося, доволі часто відчували війну на дотик безпосередній близькості. Дуже страшна війна відбувається.
у нас на Донбассе. Вот. По то, что мы работали по області, думали, що це страшно. Оказується, бувають речі пострашніше. Відразу після визволення міста Слов'янськ 10 липня 2014 року зведений загін головного управління Міністерства надзвичайних ситуацій, до якого увійшли криворіжці, почав розміновувати міста і прилеглі території. Радіус роботи поступово розширювався по всій Донецькій області. Вторую лінію оборони робили от цієї зимою. От Авдіївки і до Волновахи, виходить, 120 кілометрів ми пройшли. Було обслідовано 1130 гектар території на взрывобезопасность. По количеству боеприпасов там колоссальное. Особливо складно було на звільнених територіях. У Збройних силах України в обов'язковому порядку існують карти мінних полів, які дозволяють контролювати безпеку людей, як військових, так і цивільних. До того ж, при зміні позиції військові в такому ж обов'язковому порядку повинні знімати свої мінні поля. Ну, а так називаємо ополченці, бойовики, на це діло не реагують, їм все одно вони уходять, залишають розтяжки і все, що угодно. Самое вот это страшное – это растяжки. Потому что их в траве не видно, в зеленке не видно, ходят люди и, соответственно, погибают. Вот. Они даже додумались до такого, что гранаты, точнее запалы от гранаты, у ЗРГМ, там есть время замедления 4,2 секунды. То есть от момента отделения предохранительной чеки до взрыва гранаты есть 4,2 секунды. Они эти замедлители удаляют, и граната срабатывает моментально. То есть даже при снятии растяжки, там, допустим, саперы снимают или кто-то еще, снял растяжку, думал, вот я сейчас кину гранату или пригодится. И, то есть получается момент отделения гранаты от руки, моментальный подрыв, то есть замедления нет. Та гірше за все мати справу з саморобними вибуховими пристроями. Їх велика кількість різновидів. Настільки велика, що фантазія виконавців вражає своєю підступністю. Даже з ізоляційних слепов ізолятори, керамические, напихивают туда пластическое взрывчатое вещество, ставят детонаторы и радиодетонаторы. В общем, хватает всяких. Причому не завжди можна впевнено стверджувати, хто встановив вибуховий пристрій – дилетант чи професіонал. Не завжди при першому погляді. Але залізне правило існує у саперів – ніколи не розслаблятися. По прошлому году снимали противотанкове минное поле в пшенице. То мины установлены правильно, мины ТМ-62 противотанковые. Установлено очень правильно, очень профессионально, но чеки выдернуты со взрывателя, а кнопки не нажаты. Там механизм часового заведения, то есть нажимаешь на кнопку, и через там 360 секунд мина переходит в боевое положение. Ну, кнопки почему-то не нажаты. Мы думали, ну, додумались до того, чтобы это сделано было для того, чтобы трактора прошли, скосили пшеницу, понажимали кнопки, а следующие трактора пойдут пахать и, соответственно, подрываются. А сепаратистов там уже нету. То есть решили бы на нашу армию. Вот. Но что другой версии нету. І коли з самими вибуховими пристроями наші сапери впораються, одне слово профі, то з супутніми обставинами іноді виникають труднощі. Ми стояли, соображали, як з асфальту видернути ураган. Благо, що є лебедка на машині, є кран-балка підйомна. Ну, не спасло, все одно визивали екскаватор, розривали, полдороги розрили, ну, витащили. Ну, ураган – це 4,8 метра, почти 5 метрів труба в діаметрі 220 мм. Оборонна промисловість будь-якої країни не стоїть на місці, а знаходиться в постійному розвитку. Все досконалішою стає смертельна зброя, як би дико це не звучало. Та на війні, як на війні, всі засоби гарні. Тому і йде в хід все, що може вразити. Розмінірували один блокпост у Слов'янську. Лежали дві гранати, смотані красною ізолентою, времен Великої Отечественної війни. РГД-33 і РГ-42. І вставлен шахтний детонатор сучасний. Тобто, ну, вже не було їм чим оборонятися, коли вони відступали. Вже що знайшли, тим і пользувалися. Крім запланованого розмінування конкретної частини, конкретної території, роботи у саперів вистачає і за звернення місцевого населення. За день більш ніж по 40 разів до них звертаються люди з проханнями по допомогу. Не завжди наші будинки можуть впоратися зі званням наших фортець. На жаль. Семеновку мы полностью ее разминировали, там психбольница самая лучшая, которая, говорят, была в Украине, которой уже нету, разбомблена. То в каждом дворе что-то торчало, то в крыше, то в земле. Ну, то есть там по Семеновке очень сильно велся огонь, что сепаратисты там базировались почти в каждом доме. Вот. И в каждом дворе что-то было. И вони працюють світовий день, не згадуючи про обід чи перерву. Розпорядку там дотримуватися не вдається.
Были, конечно, нюансы, что кулаки показывали, еще что-то показывали, там нецензурщину всякую. Ну, семье не без урода. Вот. А в основном население очень хорошо приняло, и ну, мы помощь им оказывали, они нам помощь оказывали. То есть взаимопонимание, все нормально было. Особисто Олексій вже був в зоні АТО 5 разів. Восени в Авдіївці, взимку знову в Слов'янську. Так, знову. Адже кому, як не їм, знати, що відразу все розмінувати не вийде. От і повертаються на вже пройдені дороги, щоб стежки ставали все ширшими та безпечними. Там дуже багато боєприпасів. І коли воно закінчиться, неізвісно. Щоб відбудувати мир, треба покінчити з війною. Лише на перший погляд цей вираз здається примітивним і загальнозрозумілим. Лише на перший погляд. Саме сьогодні в зоні АТО 10 спецгруп рятувальників займаються перевіркою та при необхідності розмінуванням території для будівництва нової високовольтної лінії електропередач. 120 кілометрів пошагово, кожен сантиметр перевірити, в разі чого розмінувати. А чи буде це в разі чого? Скоріше за все так. Це наше сьогодення, це їх робота. Чи можна її назвати мирною? Не знаю.